На фронті загинув один український військовий. Бойовики щонайменше 7 разів порушували режим припинення вогню і застосовували зброю, заборонену Мінськими угодами. Загалом ситуація, особливо на Донецькому напрямку, неспокійна. Дошкуляє і погода, на сході стійкі морози. Чи готові воїни до холодів, дізнавався Геннадій Вівденко. Військовий медик Єгор на бойовому чергуванні. Він, як і всі його підопічні піхотинці в окопах, відбуває свою зміну у бліндажі. Здержимо рубежі, держимо оборону. По першому требуванню, по тривозі, займаємо позиції, займаємо міста і будемо здержувати, якщо полізуть. Чутно простріл з міномету по сусідній позиції. Ось другий міномет ударив. Ну, це немножко там далі на позиціях. Це нормально, до цього привикаєш. Досвідчений військовий лікар Єгор зазначає, зараз істотно покращилось забезпечення медикаментами на передовій. В окопах у Донецькому степу вже морозні вітри. Було там пару чоловік підозрення, ну, своїм средством не управились. Немножко дали людям віддихнути і накачали, скажімо так, їх лікарствами противовірусними, а вийшли здесь по місту. Ну, людей особо в госпіталі не загониш. Ребята тут привикли, все-таки ми на війні. У Єгора є увесь комплекс препаратів на випадок захворювання. Это лишь малая толика того, что находится на позициях, так как я являюсь просто боевым медиком, но у нас есть старший боевой медик, у него там их вагон. Огромная разница по сравнению с теми годами, когда я начинал служить. Огромная. Противник зробив ешелоновану оборону з того боку. Цього тижня поновилися жорсткі провокації на ділянці у напрямку від окупованої Горлівки до Донецька. З радіоперехватів стало відомо, з тієї сторони працюють російські снайпери. Ситуація під Горлівкою дуже загострилася, за даними українських військових. З того боку прибули російські спеціалісти, тому українським воїнам в цих траншеях доводиться відражати щоденні вогневі атаки противника. Серйозні дистанції на деяких місцях, я не говорю, що на всіх. І стрілецька зброя, ну, в частності автомат, не зовсім ефективна. Працюємо як ми, так і вони, в основному із більшого калібра. Важним є, в першу чергу, це якраз мониторинг происходящего здесь со стороны, вот как и ОБСЕ, я не знаю теперь, в каком составе оно будет. Если мы хотим искать какой-то выход из этой ситуации, то главным является как раз соблюдение вот этих договоренностей, поведения боевых действий. Противник уважно спостерігає, і коли наші бійці укріпляються, ворожі снайпери намагаються їх дістати. Інтервали обстрілів різні, аби заплутати. Але українські військові жартома запевняють, ані ворог, ані інфекції не пройдуть. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.